Радіо НВ 9.26, Олег Білецький та Павло Новіков. Новий ранок на Радіо НВ. Зараз привітаємося з гостем, але я хотів ще заанонсувати ефір, який буде після нас. О 10 годині зустрічайте Лесю Антипенко. У неї і про державний борг, і про плани Верховної Ради. І як на мене дуже цікава тема про те, що до антивакцинувалися тепер уже польща хоче вимагати довідки про щеплення від українських працівників. Ну а до кінця години ми говоримо з Костянтином Андрійком. Він є автором громадської ініціативи зупинилося. От про неї сьогодні і будемо говорити. Доброго ранку. Доброго ранку. Та ну я думаю, що більшість з аудиторії розуміє про що йдеться, але все ж таки так для проформи мушу сказати в двох словах. В чому полягає ваша діяльність? Ви звертаєте увагу водіям, які паркуються неналежно на те, що вони паркуються неналежно. В разі якщо аргументи словеса ваші не діють, ви дістаєте наліпки, клеїте на машини. Все правильно? Так. Саме так. За культуру паркування, за автомобільну культуру, за це вболіваємо? Я, зокрема, за це вболіваю вже останні 4 роки? 12 вересня 2018 року, тобто, по суті, трошки менше двох місяців, зареєстрований ваш канал в Ютубі, там уже майже мільйон 300 тисяч переглядів. Що такого Саме ви так. що такого ви даєте аудиторії? І наскільки, до речі, та аудиторія, оці мільйон 300 000 переглядів, мільйон 300 тисяч майже наскільки вони до вас долучаються? скільки вони прихильні взагалі, до вас, бо писати можна різне, е, там, знаєте, під? Звичайно, звичайно. На, на, насправді прихильні дуже навіть е, ну, два на виду, дві течії, можна таких mm -hmm. скажу. Е, перша, це люди просто самі почали писати в коментарях. Давайте ми вам допоможемо. Давайте допоможемо фінансово. Дайте номер карти. Ми вам накинемо грошей на наліпки і так далі. І це для нас насправді дуже доречно, тому що наш проект не політичний, не, не має ніяких спонсорів. Ми реально вкладаємо туди свої гроші. Ну там на наліпки на оренду камер. І це було дуже приємно. Люди настільки просили, що ми опублікували номер картки. Ну, якусь певну суму грошей, не, не, не так, щоб супер багато, але накидали. І крім того, ще більше мені здається людей, і це дуже приємно. Пишуть, ми готові просто вам допомагати, коли з вами можна прийти на наступний рейд. Як вам можна допомогти? Давайте просто так безкорисно допоможемо, і це дуже круто. Громадська свідомість вона росте в цій країні? Ну слухайте, тут важливо ще розуміти, що є першо, першоджерелом джерелом такої активності людей. Я маю на увазі, принаймні, те, що вони вас дивляться, те, що вони вбачають у цьому способі можливість побороти взагалі як явище оцю проблему, чи просто вони хочуть екшена? А ви нам зараз теж розкажете про той екшен? Я бачив кілька випусків, коли там ну таке знаєте, доходить до звичайно до про, біти ну, так ну, так. практично до мордобоя. До мордобою, тобто за чим приходять передусім. Я не знаю за чим приходять, тому що ми ні з ким ще е, конкретно не домовлялися, нікого ще не кликали, бо є інша інший бік медалі, так можна його назвати. І він логічний, е, каже мій колега Сергій Болотніков. Моделюємо ситуацію. Приходить людина, ми її не знаємо, а людина там по своїй натурі ну, дуже справедлива, там дуже гаряча. Починається якась серйозна суперечка, людина довго думаючи, раз і в табло порушнику, так. Людину забудуть, а все звалять на нас. Тобто, ну то тобто, вони зроблять нас, навіть не провокувати бійок чи якоїсь агресивної поведінки, ви поки що так утримуєтесь від цього. Добре, а, а є у вас вже якийсь, ну я не знаю, типовий портрет у того самого лося, який не так паркується або не так себе поводить на дорозі? Я пам'ятаю, коли, от секунду, коли тільки почався рух про те, що треба пішоходів пропускати на, пішо, на пішоходних переходах, так. люди на дорожчих машинах це почали робити раніше ніж ті, хто їздив на там задрипаних жигулях. Квичах чи Волгах, я так. от цю пролетарську ненависть у них бачив. Який у вас зараз портрет Лося? Хто це? Яка машина? Це Бентлі, чи, чи, Лексус, чи, чи Жигулятор знову ж таки, чи Ланус обдрипаний? Я, я, я би вималював таким чином: це людина. Ну, здебільшого, так вона там за 40, за 50, я би так сказав. Яка ну своїм ментальністю, своїм мозком вона застрягла в радянському Союзі? Тому що що було в радянському союзі, і що зараз перенеслося в Україну? Та в нас в Україні ми розуміємо, не працюють закони, вони не виконуються і так далі. І люди цим дуже легко користуються в радянському союзі. Ця людина жила за таким принципом: е, значить, все е, е, партійне, все совєтське, значить, воно нічиє, А раз воно нічиє, то воно трішки моє. Якщо за нас думає партія, то нам думати не треба. Зараз закони не працюють, значить мені все можна. І це люди, в яких дуже розвинений, на жаль, стадний інстинкт. Тобто ми беремо, наприклад, трафік автомобільний. Так? Їдуть люди, так, трафік, там, година пік і так далі. І тут один придурок, інакше його назвати не можу, бере і їде зустрічкою. Так? Він їде один, та другий дивиться, думає. Йоки, я поспішаю. Так він поїхав. А чого я? І поїхав за ним. Все достатньо двох, і за ним десь. Ну це ефект доміно. Тут, тут тут воно таким чином спрацьовує. А де, Чому спрацьовує цей ефект доміно? Тому що немає камер. Не, не може поліція їздити по кожній вулиці, mm -hmm. стояти на кожній вулиці автопатрулю, і люди цим користуються. Ну але і Костянтин Андріюк не може по, по всіх вулицях одночасно їздити. Чи можна це розглядати Звичай. як певний певну панацею? Чи це просто точкова історія? Ди, от Нині е тут тут не буде. Дивіться, це можна хтось може назвати це там боротьба з вітряними млинами і так далі. Для мене, от особисто, mm -hmm. це е спосіб донести до нашої влади, що, врешті-решт. Час змінювати ці закони, час впроваджувати камери фотофіксації, uh -huh. час впроваджувати тих от інспекторів з паркування е муніципальних, які будуть ходити фотографувати автомобілі і виписувати їм за одну хвилину штраф. Цим не повинна займатися поліція. Тому що ми читаємо в інтернеті в коментарях. Я читаю коментарі, вивчаю, цікавлюся, ну як люди реагують. Одне й теж одне й те від людей, ну які. Слабо хочуть мислити щось мислять, але ще не доросли до, до такого рівня. А що поліція? А де mm. поліція? Ну народ, ко... поліція буде ходити за кожним автомобілем. І закон не працює, тому що нагадаю, може, деякі люди не знають. Так за нинішнім законом, поліцейський, який бачить неправильно запаркований автомобіль, він повинен дочекатися власника, який прийде. Власник має йому зізнатися, так я заїхав на смугу транспорту, тут запаркувався. Ой-ой-ой, давайте виписуйте мені штраф, і поліцейський йому буде виписувати. А якщо ця людина кинула автомобіль на тиждень? Що поліцейський на метро зіб'є і буде тиждень чекати його автомобіль. Ну люди цього не розуміють. Для мене от особисто це створити розголос, який в результаті дійде. Я сподіваюся, до Верховної Ради. Добре, Верховна Рада чи люди, які займаються реформою правоохоронних органів, якось з вами спілкуються. Чи підтримують вони цю вашу ініціативу? Чи вона їм ну я не знаю, не потрібна, чи чи, чи просто не звертають увагу, та як зв... з цим та звичайно, ні. Ну давайте не будемо наївними. Ну на даний момент ні. У нас, бачите, от 27 тисяч підписників на каналі, це дуже крутий результат. От коли у нас буде 227 тисяч підписників і наші відео будуть збирати там по мільйону переглядів кожне відео, я думаю, от тоді вони вже заворушаться. А тут увага, от коли буде 227 mm. мільйонів час іти в раду, якщо, е якщо це можна буде, якщо можна буде змінити країну на краще і домогтися впровадження цих законів. Mm -hmm. Чому ні? Чому ми питаємо про це? Тому що ну я не хочу проводити аналогію з Російською Федерацією, але просто е, під, підвести до цього досвіду, та, який там був, коли дійсно з'явилися такі ніби е, ідейні хлопці, які боролися за паркування і так далі. Потім де вони опинилися, ну ми пам'ятаємо. Да, я... Путінський рух наші він же теж починав. Поясніть, чим ви відрізняєтеся? Дивіться, дивіться. Я можу, Я можу сказати чесно і без якихось там задніх думок, повірте, це так. Цей проект. Створився не з якоюсь конкретною метою, не з якоюсь перспективою в Раду, політика, чи заробляти на цьому гроші, якісь там мільйони і так далі. Е -е -е -е. Розповім, як це створювалося Я займаюся цим, оцією боротьбою так проти правопорушників. Вже чотири роки я робив. Сюжети в такій формі можна сказати троли водіїв, знімав прихованими камерами, показував кричущі порушення правил, і це було на телебаченні. Я така людина, от е, коли побачив, що певною мірою вже якось працюють закони, і можна впливати на порушників в певних місцях, я просто йду по вулицею. Мені не мені не важко, коли я бачу автомобіль грубо, дуже грубе порушення правил під зупинкою громадського транспорту, на смузі громадського транспорту. Я просто знаю закони, цікавлюся. Я знаю, що поліція має право евакуйовувати ці автомобілі. Мені не шкода набрати 102. Зателефонувати і щоб поліція приїхала, евакуювала цей автомобіль, і порушник наступного разу не порушив. Чому це не роблять інші громадяни країни? Тому що в нас же ж ну індиферентне мислення в дуже багатьох в більшості громадян. Якби в більшості громадян було б таке ж мислення, що я буду цікавитись своїми правами, вивчати, боротися за це. Ми б зараз жили в іншій країні. Люди б голосували зовсім інакше. Я дуже часто в людей запитую, які кажуть: Ось, це все погано країна. Кажу, за кого ви голосуєте? Ну ви ж, ви ж обираєте цю владу. Слухайте, а можливо, якраз і це була би якась цікава така бізнес-модель, якщо ти пояснюєш громадянам, що якщо ти поліції здаєш неправильно припаркованого, да, то це означає, що гроші не дійдуть до бюджету, це значить, що будуть трошки кращі дороги, трошки, кра... трошки кращі дитсадки у твоєї дитини чи у твого внука. От, от така логіка, як на вас, спрацювала би, тому що вона ну, не знаю, чи саме в такому вигляді, але така логіка працює на заході. Я думаю, що ця логіка запрацює. В нашій країні, але на жаль, не одразу. От у нас люди, вони дуже дуже великий відсоток. На жаль, цих людей вони, от знаєте, як ну ніхто нехай не ображається порівняти, як, як знаєте, собака. І кажуть такий приказка: собака все знає, все розуміє, все бачить, киває головою, але сказати mm -hmm. нічого не може. Розумієте, я, я частенько з людьми спілкуюся в різноманітних ситуаціях, щось хочу донести, стараюся розмовляю, пояснюю, пояснюю, дивлюся, а в очах в людини вона ну киває, киває. Думаю, скоріше б швидше б він вже закінчив. І я піду далі додому, там варити борщі, сидіти на дивані і розповідати з диванів, як нам жити краще. Ну я завжди. Е і, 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 і доношу людям, і кажу, є люди, які пишуть там по фейсбуках, і так далі, і те де. Я сам пишу в Фейсбуці, але паралельно з тим, я встаю свого дивана, іду і роблю. А потім показую конкретні результати діяльності в Фейсбуці. Оцим і відрізняюсь. Нагадаємо аудиторії, що нас студії Костянтин Андріюк. Він є автором громадської ініціативи. Зупинилося. Нам тут пишуть насправді. Я кілька повідомлень зачитаю. Не бачу, ага, це попередні теми, А от по цій темі Василь Київ, таксист, щодня бачу просто телепнів, заважають паркуватися конкретно, чи можна координати? Я буду фотографувати і писати адресу. А чи є в цьому потреба, чи тут просто можна вийти і все і. Ні, насправді на, на, на э, раджу таксисту. Фотографувати, надсилати це нам. В нас є сторінка на Фейсбуці, в Ютубі, українською мовою. Просто одне слово пишете: зупинилося, зупинилося чи зупинилося. Надсилайте нам, нам реально потрібні нові нові місця, де ми вибираємо місця, де свавільні порушення і масові порушення правил дорожнього руху. І зрозуміло, що це паркування. Ми займаємося наразі тільки паркуванням через те, що ми ж не будемо не можемо ганятися за автомобілями, які їдуть смугою транспорту. І Провокувати, не дай Боже, ДТП? Але на початку я маю відреагувати на один з на одне з повідомлень у нашому вайбері підписався він Іван, автор цього повідомлення, і це те про що ми говорили перед початком інтерв'ю. Як тільки одна людина починає щось робити в суспільстві, і для суспільства обов'язково знайдеться хтось, хтось скаже, що ти робиш не так, не те і не в ту сторону. Ось він пише: А чому ви не боретесь з владою за парковки? Треба, напевне, зробити парковки, а потім штрафувати. Іване, а чому ви не боретесь? Владою за парковки. у мене таке питання. Ці люди вирішили, що для них важливо, щоб всі водії дотримувались правил паркування. Це їхня особиста ініціатива. Вони не беруть у вас за це грошей. Візьміть. Поборіться з владою за парковки. Це буде якісна громадянська позиція. Я хочу просто ще додати: знаєте, я дуже багато читав різноманітних коментарів і так далі. Що ці люди в них немає автомобілів, вони заздрісні, вони заздрять іншим, нічого не знають, нічого не розуміють. Народ, я сам водій. Я маю тверді переконання їздити за правилами, жити за правилами, поважати, і тоді ну, в країні буде лад. Я неодноразово бував в Європі. І бачу, як там люди живуть, поважають правила, і дивлюсь на їхні обличчя, як вони працюють. В них спокійні, розслаблені обличчя, вони не напружені, вони не сваряться один з одним, не дістають бити, не кидаються. Вони вирішують навіть суперечки спокійно. І я розумієте, коли я їду принципово в заторі, в своїй смузі. І бачу в сусідній крайній правій смузі, яка виділена смуга для транспорту їдуть поци. Іншим словом, я їх назвати не можу. Свідомо їдуть поци по смузі транспорту. То я себе відчуваю лахом. Розумієте, коли я під'їжджаю до супермаркета і бачу місця для людей з інвалідністю, і це правильно розмічені біля входу. І на них стоять інші моральні поци, які не є інвалідами, а вони інваліди мозку, і паркуються. А я свідомо паркуюся на дозволеному місці. Для мене не важко пройти 100 200 метрів, то я себе відчуваю лохом. Ну давайте не вживати обсценної лексики, це єдине прохання. А хоча почуття ваші мені знайомі, це, це, да, так, це окей. емоції. Яким наскільки масовим має бути отакий рух там боротьби з неправильним паркуванням чи боротьби з неправильними. Ну я не знаю, якщо хтось заїхав у смугу громадського транспорту, що всім решта водіям просто не пропускати цю людину назад, показати провчити, От саме яким, так, яким сильним має яким масовим має бути цей рух, щоб воно почало працювати? Саме так. Я думаю, теж свідомість водіїв повинна тому що в нас в людей закладено оце терпільство. Людей перетворили, і це це тягнеться з радянського союзу на ментальних рабів. Частково треба там, не, не треба сваритися, треба мовчати, треба перепускати. Я в мене просто була історія. Одна, я був в Польщі автомобілем, приїхав по роботі на Євро 2012. І я їхав ну, в новому, в новому місті вперше, там на коло заїхав. Я просто заїхав не з тієї смуги. Почав їхати не з тієї смуги, і автомобіль польський поляк. Він просто принципово мене не пропускав, бо йому здалося. Що я отакий дуже хитрий і, і хочу вклинитися в його ряд. І я був змушений їхати далі і шукати розворот. От в поляків така громадянська позиція. Чому в наших людей позиція така: ой, дай дур дурню дорогу, ой, а наші мені нерви їсти. і і таких людей, які не хочуть їсти нерви і перепускають, і бережуть нібито свої нерви, вони плодять оцю е, вседозволеність щодо з'їдання нервів. Е, ну ясно, що в кадр попадає лише найцікавіше, і, і тому люди дивляться, і тому їх багато. Але от якщо взяти в цілому, ви е, намагаєтеся умовити спочатку або аргументувати поговорити, вже потім стається те, що стається. Е, в більшості своїй аргументи розуміють, і в кадр поправ по потрапляють. Лише забране, лише вибране. Чи це дуже просто там 10 хвилин і є програма? Насправді є е, перспектива нашої країни. Ну, навіть якщо, там не знаю, хай там вже там порівнювати з тією Росією, ну, бо зрозуміло, дуже схожий так mm -hmm. е, проєкт Росії Я просто маленьку ремарочку зроблю. Е, хто хоче, нехай асоціює та, з російським стопхамом. Головна е, схожість з російським стопхамом це наліпка. Mm -hmm. Чому є в нас наліпка? Тому що це єдине, що мотивує водіїв, це єдине, що їх переконує. Я кажу, в наших людей якась дивовижна психологія. Е, я це ще раз повторю. Для більшості наших людей автомобіль знову таки з радянського союзу, це розкіш, це якийсь фетиш, багато людей вони там пилинки здувають з цього свого автомобіля. І купа людей до них кажеш, ми викликаємо поліцію. Поліція приїде вас, оштрафує. вам впаяє 250 чи 510 гривень штрафу. Та хай приїжджає, все гаразд. Ну ясно, він думає, що він втече. І як тільки ти йому кажеш, ми вам наліпимо наліпку, ні, ні, не треба наліпку, нічого не треба. все, я, я втікаю. Я, я перепарковуюся. Ну тобто бути у, е, у сприйнятті навколишніх людей людиною, не дуже, е, скажімо так, якісною, да, бо ти запаркувався як у той самий лось, це нормально. Але якщо тебе підпишуть, точніше, твій автомобіль підпишуть, що ти паркуєшся як лось, працює краще. Саме. А, так. Чи були якісь, ну я не знаю, ситуації, коли ви спокійно домовлялися, людина там чи я знаю, що у вас там навіть вибачався перед вами хтось? Так, так я, я продовжу те, що почав, що мені подобається те, як змінюється наше суспільство, тому що реально, якщо навіть цією ж Росією порівнювати, в нас водії менталітет наш набагато кращий, набагато позитивніший. Тому що дійсно в 99%. Коли ми підходимо і починаємо спілкуватися з людиною, вони як правило перепар перепарковуються. перепарковуються, від'їжджають, і це дуже класно. Від'їжджають на дорогих автомобілях і на дешевих, і так далі. Тобто, навіть на рівні розмов це діє. Потім уже ну показується наліпка, і все працює. Я хочу наголосити: ми не шукаємо спеціально конфліктів, ми їх не провокуємо спеціально. Тобто, навіть якщо людина стоїть з грубим порушенням правил, багато людей вони ж не розуміють, що є смуга транспорту. Mm -hmm. І коли там суцільна смуга, заїжджати туди ні підбирати пасажира, ні висаджувати пасажира заборонено. Тобто, якщо людина заїхала туди, а ще навіть запаркувалася, це вже порушення. За це зразу можна підходити, не запитувати нічого, наприклад, зразу наліплювати наліпку. Але це гарантовано конфлікт і, можливо, навіть мордобій. Але ми підходимо до людини, яка, наприклад, сидить в автомобілі, і кажемо, просимо її перепаркуватися, перепарковуються. І це дуже класно. Це означає, що свідомість наших людей змінюється, ввести ці самі камери фотофіксації. Все буде класно в нашій країні, все буде добре, всі водії будуть їздити і паркуватися де треба, і всі будуть казати: Боже, як класно, в якій хорошій країні ми живемо. Як легко тепер пересуватись по Києву, бо ніхто не лізе в смугу громадського транспорту, ніхто не лізе на зустрічну смугу, це ніхто якусь... не лізе на перехрестя, Панува... коли вже блимає, той Ідеальну зелений... країну описуєте, не бачу, я Дитя, такої. Нам насправді дуже простий спосіб. Ну чомусь же ж не хочеться розуміти, наша влада. Якщо поставити камери фотофіксації саме на смугах громад Транспорту uh -huh. почати з цього. То людина в якомусь віддаленому кінці міста Києва, ну беремо Київ, так бо ми зараз в Києві перебуваємо, вийде з дому о 8.05, і вона подивиться на графік автобуса, поїде в автобус, і вона знає, що його автобус привезе чітко 8.50, uh -huh. бо смуга чиста, вільна. А той, хто їде, зараз штраф малий. 510 гривень, дуже малий, треба 3400 гривень. Отак проїхався по смузі транспорту, три камери зустрів. Діставай половину зарплати. Пропоную ще про одну історію поговорити а точніше, міф е, щодо браку парковок, щодо того, що неможливо запаркуватися. Я правильно розумію, що Костянтин Андріюк паркується лише за правилами, і це принципово, і це постійно так. Саме так. І як в Києві? З цим? Саме так. Е, в Києві з цим важко, так. в Києві з цим складно. Ускладнюється зокрема дуже тим, що в Києві немає якісної розмітки. Тобто, так, десь там там нанесли смугу транспорту. Там не забрали розмітку, яка була до смуги транспорту. Mm -hmm. І Ми підходимо. Суцільна смуга, людина перетинає, стає на ті старі розмічені місця, ми Кажемо, так ви ж порушили правила. Так тут же парковка, тут же паркінг. Розмітити, дозволити. Я би навіть пропонував трішки знизити норми. Зараз норма, наприклад, така може хтось не знає: від зупинки, від знаку зупинки в обидва боки 30 метрів. 30. ну реально багато. Зробіть, зробіть 15, але залізно 15, щоб тролейбус довгий міг заїхати і виїхати. Пішохідний перехід, 10 метрів. Зробіть 5, але це залізно, і розмітьте е ці всі місця. І 5 чітко. І тоді місць з'явиться більше там, де треба зробити стопчики і так далі. А те, що немає парковок, ну слухайте, якщо мені я бачу мені немає де запаркуватися, я проїду вперед. Або зупинюся раніше і пройду 100, 200, 300. Треба буде, пройду я 500 метрів, ходити дуже корисно для здоров'я. Я, наприклад, був зокрема в Мадриді. Е, возив нас українець, автомобіли в Мадриді. Приїжджаємо в центр Мадриду. І він розповідає історію, е, особливість. Паркінг, паркомат. Людина оплачує, але вона може оплатити тільки одну годину. Для чого це зроблено? Щоб людина. Одну годину зробила свої справи, виїхала, вивільнила паркомісце і щоб рух паркомісці був і немає соціальної несправедливості. Приїхав дядя е, іспанець на рейндж-ровері, заробляє там 10 тисяч євро в місяць, кинув там 50 євро і платив на весь день паркінг. І таких рейндж-роверів купа. Ні, всі в однакових умовах. І мені це подобається. То чомусь в Мадриді ось так. Ну, чомусь кожне місто по-своєму вирішує. Чомусь у Амстердамі, якщо ти хочеш купити машину, ти будеш від муніципалітету чекати два роки дозволу на купівлю собі машину, тому що місто має десь забезпечити тебе оцим умовним паркомісцем, і, ну, і, і вся інша історія. Так. А в Римі на приватному транспорті взагалі не можна в центр заїжджати. Я Будь не власне. думаю, що ми зараз зможемо з Києва таке зробити. Було би було би бажання і була би воля. Я зараз, наприклад, бачу вулиця Хрещатик, вона перетворюється на паркінг. Біля готелю Хрещатик. Автомобілі просто паркуються mm -hmm. біля там, десь КМДА паркуються, з зворотнього боку. Ну тобто, я такого ну я не бачив. Я не знаю. Не, я не пам'ятаю за жодного мера. Я такого не бачив. Просто люди, а ну нам вже нема де паркуватися на хрещах. Ідуть туристи ходять, е, приїжджають з усього світу, дивляться. А тут напарковано. Так це ж країна третього світу, Україна. Ну тут же ж беззаконня чвориця. Уже запитували, чи ви під Верховною Радою своїх акцій не проводили. Звичайно, що проводили, друзі. Е, зайдіть, будь ласка, на наш акаунт і подивіться. І нарешті ми зробили. Програму, яка, я сподіваюся, сподобається всім. Ми прийшли до Верховної Ради і порозганяли там всі кортежі. Ну, Принаймні під парканом, де Верховна Рада, де вони всі виходять, ми зняли всіх тих порушників, народних депутатів, які плюють на ці всі закони. Тобто висить знак. Зупинка і стоянка заборонена. Добре, правильний знак. Смуга має бути чистою. Авто привозить народного депутата. Та є під цим знаком, не просто під знаком на пішохідному переході, на регульованому. І депутат або депутатка народна. Вони виходять і йдуть. Як ви я просто уявляю, як ці люди збираються писати закони? Як вони пишуть, за які закони вони можуть голосувати, якщо вони не знають правил дорожнього руху? Партійні приналежності їх називали з якої партії чи з якої фракції? Звичайно. От ті депутати всіх, чи депутатки. Так, так, всіх поназивали, всі показали всі кортежі. Тобто ага. багатьох кортежів ми не знали номери, потім нас знімали, пересварилися там з ними, порозганяли їх. Потім я закинув своїм друзям-розслідувачам скріншоти. Вони повизначали, чиї це кортежі, і на монтажі ми їх всіх попідписували. — Кого було більше влади чи опозиції. Та всіх. Та всіх потроху тоді ну, там... постає питання, кого більше в раді влади чи опозиції? Ні, ну вийшла. Вийшла жінка. Ну привезла депутатку. Не буду називати ім'я прізвище. Привезло авто депутатку. Прямо на на переході вона вийшла. І я до неї кажу: ну ви ж вийшли в недозволеному місті. А я, це не я. Це мене привезли. Я потім з'ясував, хто вона, і мені людина пише, каже, та вона хороша, вона мати трьох дітей і так далі. Розумієте, все в правилах дорожнього руху. Давайте пропишемо. Ну це, М це, це, це окремі та... окремі можливості залазити в трансформаторні будки, запливати за буйки і переходити на червоне світло для матері трьох дітей. Це, Я вже це про що ми сьогодні говорили і в минулій годині, і всі говоримо, от воно якраз так знаєте комплексно все на фінал, і, і, і підійшло. Все, пора закінчувати. Та пора закінчувати. Костянтин Андріюк, автор громадянської ініціативи зупини. Лося весь цей час з нами. Ми зараз вийдемо зі студії, перевіримо, чи правильно він запаркувався. На гліпочку в нього візьмемо і наклеїмо, якщо раптом не так, як треба. Все, дякую. Завтра з 7 до 10 тут на радіо НВ. Ну і зовсім скоро Лесян Типенко. Наразі Радіо НВ